плюсики. Я енергонезалежний. Можу бути як і без, по крайній мірі, літом без проблем. Можу відключитися від РЕС. Появилися вже, стали більш доступні сонячні панелі і обладнання для них. От я цим зацікавився більш ближче. Перших 4 панелі виставив, був раніше сюди на літню кухню. Лазив тут на цих трапах, думав, як його це прикріпити, причепити. Це було десь після 10-го року. Хотів попробувати зекономити. Значить, перших 4 панелі по 250 Вт, це кіловат. І думаю, так, кіловат в годину максимум, що воно може дати. Як воно може зекономити. Включив, попробував, там схема підключення дуже проста. Складного для себе я не побачив нічого. Підключив, подивився, який результат. Результат мене, чесно кажучи, не порадував. Особливо чому? Бо зазвичай сонячні панелі, сонячні ці станції, вони ж не зазвичай, а вони працюють лише коли день, коли світло, коли максимальна інсоляція сонця. І в той час ми на роботі. Діти там відповідно в школі, в садику, нікого немає, шов в хаті включено, холодильник, якийсь черговий режим, може там на якесь обладнання, там телевізор, щось там таке на 2-3 вати включено і все. Коли платіжка приходить в кінці місяця, і дивишся різниця, ти там потратив багато на обладнання, на це все, а різниця там в 100 гривень. Якби 100 гривень, але вже вона, її видно, що вона є. Подумав, якщо брати так, то треба йти до чогось більш серйозного. Тоді купив інший інвертор, вже більш такий серйозний, потужний. Перше, що воно програмується, можна різні варіанти для самого себе задати, як ти хочеш бачити, як ти хочеш використовувати енергію. Чи ти її хочеш віддавати в мережу, чи ти її хочеш накопичувати, чи ти хочеш прямо від сонячних батарей акумулювати, чи використовувати, чи потім використовувати її ввечері. Варіанти є різні, давай буду експериментувати, пробувати. І саме головне то, що цей інвертор може працювати, коли немає світла від державних мереж, від загальних мереж, якими ми користуємося. Це є Infini Solar, гібридний інвертор. От зараз видно, що заряджається акумулятор. Бачите? Іде такі полосочки. Акумулятор заряджається від сонячних панелей. Я собі доставляю панелі, лазю по цих кришах, йдуть люди по вулиці, кажуть, що ти робиш? Коли воно тобі окупиться? Окупляється воно довго, але воно того варте, особливо на сьогоднішній день. Значить, плюсики. Я енергонезалежний, можу бути як і без, по крайній мірі, літом без проблем. Я можу відключитися від РЕС. От одна панель на той час була 250-ка, коштувала там порядка $100, десь біля 15. Це желізо, це всі ці панелі, інвертори і так далі, тому подібне. Я ж кажу, я не через фірму, я різними цими і по LX-у кругом, де вишуковував, знаходив, де дешевше, робив сам, на цьому я зекономив. Зекономив солідно, скажімо так, тому що була під ключ станція, от така 30-ка, така, типу як в сусідів, коштувала десь порядка 30. 28-30 з роботою. Нікому не слухайте, не вірте, що якщо фірма якась чи там хтось вам каже, що воно окупляється там за 2-3 роки, не окупляється. 3,5, а то й всі 4 роки, воно, доки ти відпрацюєш ті гроші, які ти туди вклав. Коли я побачив, що ця станція працює нормально, і саме тоді ввели закон, не пам'ятаю точно рік, по-моєму, 14-му чи що, про зелений тариф відновлювання джерела енергії. От я думаю, а чому би ні? До війни в літні місяці досить солідна така оплата була. Ми навіть один рік, так що отримали гроші від енергопостачальної компанії, і поїхали відпочивати на 10 днів в Турцію. Нам хватило фактично за 2 місяці, щоб бути там. Зараз з початком війни
оплата за зелену енергію невчасна, вона, ну, скажімо так, вона ще за 2023 рік тільки розраховується. Будинок по-різному споживає. Я, чесно кажучи, навіть останні роки, вже не місяці, я не аналізую своє споживання, тому що, ну, я за нього не плачу. Я повністю за це не плачу ні копійки, ні зимою, ні літом, мені не вистачає. Підніматися легко, спускатися буває. Це я зараз відключу мережу. Ви щось замітили? От він, єдине, що він оце буде пікати. Оця програмка на оцей інвертер Huawei. От, зараз, що він показує. Активна потужність 3,8 кВт. Всього-то навсього. Люди такі графіки, коли в яку годину, там в 6 годині, в 7 годині. В день виробляє десь до 120-150 кВт за сонячний день.